стоїть ціль зібрати когорту людей, які будуть користуватися довірою тернополян, і відповідно влада буде дослухатися цих людей, чи вони будуть в числі депутатів, чи вони будуть в числі управлінців на різних рівнях, чи вони будуть в числі якоїсь реальної громадської ради, яка буде мати контроль, а не буде мати суто формальні речі.